Чи добре ви знаєте продуктивність своїх полів? Чи отримуєте з року в рік очікуваний результат від вашої системи жилення? Або чи всі питання з урожайністю ви можете вирішити шляхом внесення мінеральних добрив? Багато питань, які в сучасних умовах ведення сільського господарства, потребують відповідей. Мене звати Тимофій, ви на каналі компанії Макош, і давайте сьогодні в цьому розбиратись. Агрохімічною наукою розроблено більше ніж півсотня різних методів для встановлення норм добрив. Давайте розглядати лише деякі з них, які будуть найбільш поширені в практиці землеробства і матимуть науковий інтерес з погляду подальших досліджень та удосконалення. Перший метод – це за результатами польових дослідів. Тут застосовуються поправочні коефіцієнти на агрохімічні властивості ґрунтів та враховуються інші фактори. Вони будуть визначати ефективність добрив. Другий – це балансовий метод на основі даних виносу елементів жилення з врожаєм і коефіцієнтів їх використання з ґрунту і добрив. Нормативні методи – за нормами витрат добрив на одиницю врожаю або на приріст врожаю. Забальною оцінкою ґрунту на основі оцінки природньої родючості ґрунту та окупності добрив. Математичні – на основі виробничих функцій у системі ґрунт, рослина та добриво. І останнє – це цілеспрямованого регулювання родючості ґрунту, що дають нам американці. Найцікавіших з цих методів, на мій погляд, буде цілеспрямоване регулювання родючості ґрунту, адже він має на меті роботу у синергії з природою на довгострокову перспективу. Під час розрахунку норм добрив метою не є лише підвищити врожайність, а й довести вміг рухомих сполук елементів живлення в ґрунті до оптимальних або заданих параметрів. При цьому використовують нормативні зміни вмісту в міліграмах на кілограм для різних типів ґрунтів, які встановлено на основі тривалих стаціонарних дослідів з добривами. Усі перелічені методи для розрахунку норм добрив дають змогу достатньо об'єктивно спрогнозувати рівень продуктивності основних сільськогосподарських культур. Незважаючи на це, вони потребують адаптації з метою комплексного підходу та з урахуванням ґрунтової і рослинної діагностики, умов вирощування культур, високої агроекологічної окупності добрив та, саме головне, охорони навколишнього середовища. При розробці рекомендацій після нашої послуги аудиту ґрунту ми в компанії Макош можемо орієнтуватися як на зміну ґрунту, так і на потреби культур під запланований урожай. Адже більшість земель в наших аграріїв знаходиться в оренді, тому їх зазвичай цікавить більше такий короткочасний ефект. Вкладатися в свої ґрунти хочуть більше аграрії, у яких земля знаходиться у їх власності. Тому звертаємо особливу увагу на показники кислотності та на вміст органічної речовини. Перший показник впливає на ефективність використання та на вибір самих добрив. А другий показник – на природню родючість ґрунту та на потенціал самого поля. Ємність каціонного обміну впливає на розуміння – це ґрунти легкі, середні чи важкі. І по ньому ми можемо зорієнтуватися на терміни внесення добрив, на вибір діючої речовини та зрозуміти, промиваються ці добрива чи ні. Також ми можемо відслідковувати швидкість їхньої дії. Також ємність каціонного обміну дуже важлива, наприклад, при розумінні, на яку глибину потрібно вносити безводний аміак. Попередник, його врожайність та що вносили під попередник. При виборі добрив також враховуємо технологію самого господарства. Мікроелементи дають можливість зрозуміти, що зараз давати позакоренево, чи є така потреба та наскільки вона гостра. Ємність каціонного обміну – це загальна кількість усіх поглинутих або обмінних каціонів – кальцію, магнію, натрію, калію та водню, які можуть бути поглинуті ґрунтовим вбірним комплексом. Виражається в міліграм-еквівалент на 100 грам ґрунту. Важливим є відсоткове співвідношення каціонів, що впливає на фізико-хімічні властивості ґрунтів, такі як кислотність, структура ґрунту тощо. Яко характеризує вбірну здатність ґрунту? Це властивість поглинати і утримувати розчинені у воді тверді речовини і гази. У різних ґрунтів вона неоднакова. Коротко, це здатність ґрунту поглинати,
утримувати та ділитися поживними речовинами з рослинами. Також визначаємо твердість ґрунту пенетрометром, яким обладнано наш автомобіль. Це дає можливість аграрію зрозуміти, де є зони переущільнення, на якій глибині вони знаходяться, та прийняти відповідне рішення про подальший ґрунтообробіток. Тож обирайте послугу аудит ґрунту від Макош, та ми побудуємо вам систему живлення відповідно до ваших умов господарювання. Отримуйте сталі та високі результати вже зараз. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та до нових зустрічей!